Вітаю всіх! З вами Оля, ви в мене на кухні і зараз покажу вам свій раціон на день на 1600 кілокалорій. На сніданок спочатку ставлю варитися яйця. Для цього заливаю їх холодною водою та ставлю на невеликий вогонь. Заздалегідь ще з вечора я замочила у воді 40 грамів зеленої гречки. Я вже нещодавно показувала такий варіант сніданку у відео зі сніданками. За ніч гречка добре набухає від води і тепер приготується набагато швидше. Її треба добре промити водою. Далі перекладаємо у каструльку, за смаком додаємо трохи солі та додаємо трохи води, щоб вона покривала гречку в рівень. І ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і готуємо десь 1-2 хвилини, поки вона не набуде потрібної вам консистенції. Це набагато швидше, бо так зазвичай вона вариться мінімум 20 хвилин. Яйця в мене варилися хвилин 10, це навіть довше, ніж готувалася гречка. До неї я одразу додаю 1 чайну ложку соуса песто та перемішую. Він дуже гарно поєднується з зеленою гречкою. Якщо вам її смак не дуже подобається, спробуйте її саме у такому поєднанні. Так виходить набагато смачніше. Ну а яйця вже готові, знімаю з них шкарлупу. До речі, якщо хочеться такий сніданок приготувати швидше, яйця можна не варити, а зробити яйця пашот. Посипаю зверху сиром пармезан, краще його додавати, поки гречка ще гаряча, щоб він трохи розтанув. І також доповнюю свій сніданок авокадо половинкою. Також додам сюди ще трохи овочів. Ось, власне, такий сніданок у мене сьогодні вийшов. Доповню його ще тільки чашечкою кави. Друзі, якщо у вас немає часу або бажання самостійно складати для себе раціон, шукати нові смачні рецепти та робити підрахунок калорій, білків, жирів та вуглеводів, ви можете придбати вже готові раціони для схуднення. Я маю на увазі свої авторські меню. Вони є на різну калорійність, також є різні по складу, тобто є ті, які вмістять у собі багато смачних рецептів і навпаки більш спрощені для тих, у кого немає часу готувати. Також є різні за сезонами, а також є навіть меню для пар, якщо ви хочете харчуватися правильно разом зі своєю другою половинкою. У описі під відео посилання на мій сайт, де ви можете ознайомитися з усіма раціонами та обрати той, що вам підійде. Перекус сьогодні був дуже простий – це кава та батончик. А ось на обід сьогодні захотілося приготувати щось смачне та красиве, тому я розморозила креветки і тепер буду їх чистити. У чищеному вигляді я беру 120 грамів креветок, далі беру невелику цибулю та буду дрібно її нарізати. Цей обід я зараз готую на 1 порцію. Також можна взяти пару зубчиків чеснику і теж дрібно їх нарізати. Розігріваю сковорідку, додаю на неї трохи олії і обсмажую креветки. Наприкінці додаю сіль і тепер готові креветки я дістаю зі сковорідки. На неї відправляю тепер обсмажуватися цибулю та часник. Готую їх декілька хвилин до м'якості, далі додаю 40 грамів томатного пюре. Перемішую, готую так приблизно півхвилини і тепер додаю сюди пасту з твердих сортів пшениці 75 грамів та заливаю гарячою водою, так щоб рівень води був трохи вище за продукти. Додаю трохи солі, накриваю кришкою та готую на повільному вогні. Приблизно 10 хвилин, можливо, в процесі треба буде додати ще води. Потім додаю 50 мл вершків та 10 грамів пармезану, перемішую та повертаю у цю суміш креветки. Готую ще 1 хвилину і на цьому готово.
Ось така порція в мене вийшла, до речі, вона була дуже ситною, я ледве її з'їла. Ну а те, наскільки це було смачно, думаю, ви здогадуєтесь. Ну а тепер давайте готувати вечерю. На цей раз я вже буду готувати не на одну порцію, а одразу багато. Я беру цибулю, чищу її та нарізаю, так само роблю з морквою. І також мені знадобиться куряча печінка. З неї будемо зараз робити оладки. Тут її в мене 500 грамів. Відправляю її у чашу подрібнювача разом із овочами. Замість подрібнювача можна також використати м'ясорубку. Додаю 1 чайну ложку солі і тепер перемішую це все до однорідності. Тепер додаю 3 столові ложки борошна з твердих сортів пшениці і знов перемішую. Також сюди додаємо 1 яйце, або можна додати 2, тоді оладки будуть більш еластичними. Розігріваю сковорідку, додаю трохи олії та починаю їх обсмажувати. З усієї кількості їх виходить доволі багато. Ось скільки котлеток в мене вийшло, цього точно вистачить нам на декілька днів. До котлет будемо готувати на гарнір салатик. Для нього я заздалегідь вже запекла буряк, для цього я зробила в ньому дирочки за допомогою виделки та загорнула у фольгу. Поставила у духовку розігріту до 180 градусів близько на годину. Це я зробила ще у попередній день, бо робиться це не швидко. І ось в мене вже готовий та охолоджений бурячок, я його чищу і тепер буду нарізати. Буду брати тільки половину від нього, бо він дуже великий, на порцію нам знадобиться 150 грамів. Буду тонко його нарізати. Можна також просто натерти його на терці. Також нам знадобиться петрушка, тут її 50 грамів, дрібно її нарізаю. Також для мого салатику мені знадобляться зерна гранату, я його чищу отак от у мисці з водою, тоді він не бризгає і легко чиститься. Ну а тепер поєднуємо всі інгредієнти для салату разом. Буряк, гранат, петрушку та заправляємо це все лимонним соком. Також буду додавати 1 столову ложку оливкової олії та трохи солі за смаком. Перемішуємо разом і салатик готовий. Додаю до нього печінкові котлетки і ось така вечеря у мене вийшла. До речі, в такій вечері в одній порції більше, ніж половина добової норми заліза. Друзі, на сьогодні це все, і я сподіваюся, що раціон вам сподобався. А з вами була Оля. Зустрінемося у наступних роликах.